Ранок на позиціях артилеристів – це постійний зв'язок зі штабом та очікування цілі. Арта – це підтримка. Немає такої у нас наступальної арти, як на тому боці. У нас вся арта є підтримкою. Можна сказати, працюємо як снайпера. Точечно, і щоб максимально ефективно замасковано, щоб ми максимально не палилися. Військовий з позивним «Мінор» на війні вже майже рік. Встиг повоювати на Мар'їнському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. Зараз – Бахмутський. Тут все по-іншому. Рівнини, не лісів. Навіть їдеш у відпустку додому, вже така посттравматика, що вже їдеш додому і бачиш посадки по дорозі, і вже дивишся, де краще стати, щоб тебе було менше видно. Каже, дрони – це виклик на цій війні для нас та росіян. Поки ворожий безпілотник в небі, по можливості зупиняють роботу. Основна проблема – це як і для них, і для нас – це безпілотні літальні апарати, яких дуже важко засікти, з якими дуже важко боротися. Як тільки небо стало чистим, починають працювати. Командир взводу на позивний «Морячок» тримає зв'язок зі штабом та записує координати цілі. З деякими побратимами воює разом вже 2 роки. Каже, це велика перевага у роботі. Я ввожу координати цілі. Вже відомо, що це піхота чи техніка? Ні. А нам ніколи не відомо, що нам не пишуть. Нам вже можуть потім сказати, що ми там що влучили. Чекаємо пташку. Плюс. Буквально хвилина коригування, і другий снаряд зараз полетить у бік окупантів. Гармата! Розрахунок працює на радянській гарматі. Командир каже, для більшої ефективності не вистачає дальності пострілу. Тут він трохи більше за 15 кілометрів. 247! 247! Гармата! Осечка. Задержка. Осечка. Повторно делай. Осечка? Да. Чекай. Заміна заряду. Швидка зміна заряду та черговий постріл. Заряжено. Плюс. Давай, дано. Гармата! Буває. Трапляється. Ну, скоріше за все, дощі, влага попадає в капсуля або в пороха. От час, як бачили, капсуль зробив, а порох не воспламінився. І не було пострілу. Поміняли порох, все пішло. Своєю роботою задоволений, каже навідник. Це підтверджують і відео зі штабу. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».